Миколаївські десантники відпрацьовують навички на Тернівському полігоні. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Олександр Кушнір завишив свою посаду. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Миколаївські десантники п'ятий день відпрацьовують навички на Тернівському полігоні. Військовослужбовці підрозділів частини тренуються і проводять бойові стрільби у складі відділень. Юрій Маслов потрапив до Збройних сил України 3 місяці тому. Служить в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді, що базується в Миколаєві. Це його перші навчання. Каже, головне не панікувати. Велика для мене подія сьогодні, трошки тяжко, але я думаю, привикну, буду виконувати. Ну, все буде добре. Сьогодні проходили отак з бойовими машинами. Всякими димовими шашками, за стрільбами, головне не панікувати. Якщо людина знає, що вона робить, вона ніколи не панікує. Ну, були там проблеми трошки з рацією, але доволі непогано. Як планували, так і ми зробили. Військові навчаються за легендою. Виїжджає підрозділ, на шляху якого перша перепона – спроба цивільних заблокувати виїзд. Командир взводу вирішує цю ситуацію. Колона рухається далі. Проїхавши кілька метрів, саперерозвідники встановлюють, чи є безпечний шлях для проходження колони. З'являється задимлення. Військовослужбовці в бойових машинах мали або пішки долати цю заражену ділянку, або на максимальній швидкості її проїхати. Далі тактична пауза. Військовослужбовці отримують зброю на пункті боєпостачання, споряджують свої магазини, екіпажі бойових машин, набивають стрічки патронами, готуються до виконання вогневих завдань. На вогневій точці відпрацьовували ведення стрільби в складі взводу з двох машин БТР-80, а також спішування піхоти і ведення вогню по противнику. В ході виконання завдань противник був знищений. Спочатку дня у нас відбувалися тактичні заняття, це відпрацювання елементів рейдових дій, переміщення визначеним маршрутом і відпрацювання від них. Фіналом сьогоднішнього дня це буде виконання безпосередньо вогневих вправ взводом на вогневому рубежі. Тобто будуть десантники вести вогонь зі всієї встановленої зброї, згідно задуму навчань, вражати мішені на визначених дальностях, відстанях. Тобто ми будемо виконувати ті завдання, які реально стоять перед десантниками. Під час завдань десантники відпрацювали стрільби зі стрілецької зброї, гранатометів, озброєння бойових машин БТР-80. Навчальний процес в частині триває. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації з питань фінансів та економічного розвитку децентралізації Олександр Кушнір завишив свою посаду. Кореспондентам Суспільного посадовець підтвердив, що написав заяву на звільнення. Заява мною на звільнення була написана, що відповідно до законодавства в день призначення нового очільника області. Ну, але для того, щоб справи були нормально передані, поспілкувавшись з головою, він сказав, що у нього є розуміння, є люди, з якими він буде працювати, його команда, ну, щоб був нормальний процес, не переривався. Ми домовилися, що відпрацює до часу, тому що це не день, допоки проходять спецпровірку, координати, є інша процедура, тому процедура завершена. І сьогодні мій останній робочий день, 3 роки відпрацював. Показники по бюджету задоволені своєю роботою, бюджет виконувався весь період, не було, щоб в нас виникали кризи, показники економічні також. Нагадаємо, Олександр Кушнір почав працювати заступником голови облдержадміністрації 2 грудня 2016 року. Очолював напрямки з питань фінансів, економічного розвитку та децентралізації. А також балотувався у народні депутати під час позачергових виборів народних депутатів Верховної Ради України, що відбулися 21 липня 2019 року на 132-му окрузі. Самовисуванець програв Максиму Дирдіну від партії «Слуга народу». Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не примикайтесь, а я передаю слово у студію «Нового дня».